цієї європейськості. Коли я приїхав до Лондона, я зрозумів, що це не Європа. В Лондоні вони стібуться над Європою, Європа це там далі, як то кажуть, за Ла-Маншем. І для мене було пізнання Великобританії, що насправді це вони себе не вважають Європою, якщо чесно. Але це дуже цікаво, все одно це Європа, це частина Європейського Союзу, це питання радше ментальності і цього сприйняття себе. Вони багато в чому навіть ближче себе відчувають до Сполучених Штатів по ментальності, аніж там до Німеччини чи Франції. Ну це, звичайно, такі, знаєте, на такому буденному рівні. Але тим не менше, як потрапити в вуз, от, на ваше питання, відповідь британський, так? Відповідно, потрібно подати документи. Документи, які подаються на навчання, як ви знаєте, це мотиваційний лист. Мотиваційний лист – це, надзвичайно, важливий елемент представлення вас як особистості. Частенько вже навіть не відбувається жодної співбесіди на поступання. І вас оцінюють по ваших документах. Це мотиваційний лист, це рекомендації, можуть бути рекомендації від університетів, від професорів в університеті вашому, або від роботодавців, від колег, різні можуть бути рекомендації. Також ваші оцінки. Якщо ви поступаєте на магістратуру, то оцінки з вашого попереднього вузу. Якщо ви поступаєте на бакалаврат, там трошки складніше, з бакалавратом, я думаю, вам більше розкажуть консультанти, які є вище, тому що потрібно в Англії ще закінчити там foundation courses. Тут от є Валерія, вона про це знає все. Я, до речі, саме про цей елемент, я більше знаю про Америку в цьому плані, про Британію менше знаю, як попасти там в коледж. Але вони все одно всі подібні. І мотиваційний лист це насправді це мистецтво. Є величезне, ну, знаєте, як запишіть в інтернеті, там, як там писати мотиваційний лист, ви багато різних матеріалів зустрінете. Але саме головне це насправді продемонструвати те, чому ви це хочете, навіщо це вам потрібно і хто ви є. І дати відповідь на ці ключові питання. І насправді це найважливіший документ, який треба писати, переписувати багато-багато разів. Тому що це не те, що ви можете написати за один вечір і завтра відіслати, і вас по цьому візьмуть. Ні, це насправді набагато глибше. І тут до цього потрібно ставитися дуже відповідально. Також система подібна на отримання стипендій. Ну, я трошки скажу про чинник, якщо не всі попадуть на презентацію чинник після обіду. Чинник – надзвичайно конкурентна програма. Скажу так, минулого року збільшили фінансування, і на сьогоднішній день минулого року приїхало 14 стипендій. Це прорив, тому що два роки перед тим було по 5 стипендій. Цього разу було 14 стипендій, і це дуже добре. До речі, там був лише один чоловік, і було 13 молодих жінок. Це прекрасно, я вважаю. І певною мірою на стипендію подається подача документів подібна. Є мотиваційний лист, є безпосередньо рекомендації, але там також є ще співбесіда. Співбесіда – це найважливіше, я вважаю, тому що якщо ви вже пройшли цих два рівня і дійшли до співбесіди, у вас вже є можливість переконати, так мовити, журі, яке вас інтерв'ює, про те, що хто ви є. Тому що, знаєте, частенько люди пишуть різні речі, можливо, навіть не вони, а оце на співбесіді зрозуміло, тобто хто є ця людина. Задають практично ті самі питання, які є в мотиваційному листі, але дуже важливо, наскільки, як людина реагує на них, наскільки вона здатна і готова навчатися в англомовному університеті. І, звичайно, зі стипендією це набагато складніше. Чинник – це паралельний процес. Ви поступаєте безпосередньо в вуз і безпосередньо поступаєте на стипендію. І тоді, скажімо, відбувається, якщо ви поступили, наприклад, в моєму випадку була унікальна ситуація, я поступав тільки лише в ЛСІ, я лише там хотів навчатися. І проходив одночасно чинник. І коли адміністратор чинник дізнався, що я подав документи лише в один вуз, вони сказали, а що якщо вони тебе не візьмуть, стипендія згорить, просто ти не поїдеш нікуди. І це був ризик, звичайно, в моєму випадку, але тим не менше мене все-таки ЛСІ взяло, і я попав туди, куди я хотів. Як правило, вони рекомендують 2-3 вуза поступати. Ну, в принципі, це так коротко, конкурс великий, я не знаю, до речі, який зараз конкурс на чинник, але він мегапотужний, тому до цього треба так підходити. І більше того, не з першого року дають. Більше того, вони зараз хочуть давати перевагу тим, кого вже є 5-6 років досвіду після навчання в українському вузі. І це, до речі, я вважаю, що це правильно, тому що певною мірою, якщо зразу після навчання в українському вузі їхати зразу на навчання далі, так також можна робити, але є користі набагато більше, коли ви вже декілька років пропрацювали, краще зрозуміло, що ви хочете, ви можете змінити свою спеціальність, ви вже більш доросліші. І це може бути легше. Не знаю, як от хто як поступав у вузи. На LLM, до речі, подача документів та сама на Masters of Law. Так, саме подача документів, тобто процедура особливо не відрізняється, подаєте мотиваційні листи, мотиваційні листи. От, але от доповнюючи твою
МВФ додали дуже важливий такий нюанс, тобто західні вузи дуже хочуть бачити вас майбутнього лідера. І їм дуже важливо, коли ви покажете якісь особливості своєї особистості. І тут от дуже багато приходить цих мотиваційних листів, комісія читає, і для вас важливо, от, власне, запитання задавали, дуже важливо мати якусь соціальну активність, хобі, от, показати, як ви хочете поміняти цей світ без перебільшення, от, де ви себе бачите. Тому що, ну, з однієї сторони, це цікаво читати такий живий лист, читати, бачити, уявляти вас як людину, а з іншої сторони, вони мають дуже чітку і прагматичну таку мотивацію, що відбираючи кращих студентів, вони, це як один із критерій попадання в кращі рейтинги. Тобто ваші досягнення після – це їхній авторитет. І тому фактично всі вузи шукають лідерів, людей, які мають власне якусь таку свою особливість, свою ізюмінку на російській мові. От, тому старайтесь розвинути це в собі, покажіть от, багатогранність своєї особистості, ваші здібності, ваші вміння, чим ви відрізняєтеся від інших, з іншої загальної маси. До речі, дуже корисно це спорт. Це ваша участь в спорті, до речі, це дуже цікаво, особливо для американських вузів, вони на це звертають увагу. Це, наприклад, студентське самоврядування в школі чи студентське самоврядування в університеті. В свій час я вважаю, що я отримав стипендію, хоча вже на той час працював. Але для Британської ради, тоді очільником займалася Британська рада, для них було найважливіше, що в той час я був головою молодіжної громадської організації, яка називається Європейський молодіжний парламент. І вже 3 роки як займався організацією і реалізовував багато проєктів, до речі, зокрема, із Британською радою. Але це вони мене знали до того. І я вважав, що це було основним фактором, чому мені дали цю стипендію. Мені тоді було 24, тобто я її доволі ще рано отримав. Зараз в середньому віддано 28-29 тих, хто їде на програму, хоча є люди, які в 37-38, до 40 років можна подаватися на програму чинної, там немає, скажімо, age-limit. Дуже важко зразу, 22 майже не дають стипендії, тому що вони вважають, що це зарано ще, в принципі, для цього. Наступне питання. Хочу вам розповісти таку тему, чому Лондон. От я думаю, тут у нас є от... Я, Наталя та Дмитро, ми навчалися в Лондоні, Оксфорд і Ворвік також недалеко від Лондону, але я просто, це дуже, дуже хороша тема. Є такий, розумію, як це його звати, відомий британський, не знаю, письменник, філософ, який сказав таку фразу «If you're tired of London, you're tired of life». Тому що в Лондоні є все, що ви захочете. Лондон, звичайно, дороге місто, у зв'язку з тим, що усі світові олігархи зараз туди заїжджають. І ціни на нерухомість постійно зростають. Англійців в Лондоні вже майже немає. Там є китайці, росіяни, українці і так далі. А англійців все менше і менше. Тим не менше, чим Лондон дуже, в моєму випадку конкретно, тому що це важливо. Я займаюся стратегічними комунікаціями. І будучи в Лондоні, я дуже велику кількість часу присвятив нетворкінгу. Всі знають так, таке слово. Тобто це побудови своєї мережі професійних контактів. Особливо в Сіті. В Сіті – це фінансова частина Лондона. Я там тусувався постійно з банкірами, юристами, людей там в сфері стратегічних комунікацій. На сьогоднішній день я співпрацюю з 3 лондонськими фірмами по бізнес-комунікаціям, одні з найкращих в світі саме в цій сфері. І маю ряд клієнтів, які в мене регулярно з Лондона з'являються. Це, як правило, хедж-фонди, які шукають різноманітну інформацію в Україні, так звану business intelligence, хто знає, що це таке. Тим не менше, вони приходять завдяки тим контактам, які в мене з'явилися. І зараз я в Лондоні буваю там 6-7 разів на рік. Доволі часто це стало досить рідним містом. І, до речі, це от перевага Лондона над Сполученими Штатами. В тому плані, що Сполучені Штати дуже далеко. Тобто я їжджу там в Штати раз на рік, там іноді 2, але це набагато складніше. В Лондон можна їздити фактично щотижня, це близько, це 3,5 години. А Лондон це поруч. Так, Лондон це дуже поруч, 3,5 години. І дійсно це відкриває такі цікаві можливості вас, повернувшись додому, підтримувати контакт з Лондоном набагато легше, ніж там з Нью-Йорком. Так? Міжнародність. На моїй програмі я вчив міжнародну політекономіку в ЛСІ. У мене була на 60 людей, був один британець, був один англієць був. Моїми найкращими друзями був там єгиптянин, що був один швейцарець, і переважно там були американці і канадійці, їх було також доволі багато. В цьому плані, звичайно, от міжнародність лондонських вузів, ну, британських вузів загалом, вона набагато вища, ніж будь-якого посереднього, Петро про це казав, в принципі, будь-якого американського вузу, так? З різних причин. Я думаю, що це така унікація. Можна короткий коментарій в защиту не Лондона? Безусловно, с точки зрения нетворкинга, да, Лондон дает более широкую социальную сеть контактов, это правда.
И в этом есть свои плюсы. Но обучение в ВУЗе изолированном, это общежитие, это все друг у друга на виду, это мы сегодня видимся на лекции. Вечером совместно жарим картошку на кухне, в пятницу вечером идем в бар, а ночью сидимся в библиотеке и готовимся, оно дает возможность устанавливать более глубокие связи. Потому что те люди, которые, вот у нас была компания, группа людей, которые близко общались, друг друга поддерживали, нам там было около 20 человек, прошло, страшно сказать, в этом году будет 10 лет, с момента, как я поступил в Орвик, но мы по-прежнему общаемся, мы встречаемся по всему миру, мы друг другу помогаем, и я не уверен, что подобная группа могла бы сформироваться в Лондоне. Нет, это супер, дуже гарна думка, я згоден з нею. І пилоти ще в Шубовіку. Так, ще в Шубовіку, це дійсно. Мене ще цікаве є питання, тому що ми говоримо взагалі про освіту за кордоном. Я хочу звернути вашу увагу на навчання в Німеччині, наприклад. В Німеччині освіта безкоштовна, хто не знає. І більше того, в них зараз величезна кількість програм англійської мови. Особливо на рівні магістратури. Вони масово запускають програми англомовні. Там LLM, MBA, там, MSc, тобто будь-які програми магістерські. І по суті, поступивши в німецький вуз, вам лише потрібно знайти кошти на проживання там. Зверніть на це увагу, це досить цікава така тема. І Німеччина – це є дуже багата країна, і це є двигун Європейського Союзу, і нам без Німеччини нікуди. Хоча, звичайно, питання ми також любимо. Короткий, якщо можна, коментарі. У мене брат зараз учиться в Венському університеті в Австрії. И тоже там образование, оно близко к бесплатному. То есть там, может быть, есть какой-то там годовой платеж в районе 1500 евро, но на самом деле вот этот tuition fee, он там размывается. То есть по сравнению с ценами в Великобритании, там разница очень большая. Питание, пожалуйста. Доброго дня. Чекайте, зараз микрофончик там запустим. Доброго дня. Сергій, напрямок інформатист, будь ласка. То, по-перше, дуже дякую вам, що ви зранку так змогли розбурхати аудиторію, да, і потім її трошки присипити. А от скажіть, чи є у вас от більше напрямок такий, я як технар, все-таки більше болтологічний, тобто юристи, тобто політологія, да, потім MBA. А чи є технарі і що з цього приводу, які є? Так, я так думаю, головний технар в цій компанії. Але ж не такий, але ж там не до кінця, так? Ні, у мене яка ситуація вийшла? Я в бізнесі системної інтеграції, я там теж порядка 10 років, я сертифіцировався по CISCI, я думаю, ви знаєте, да? Там CISCI Certified Network Professional. Я це здавав ще до навчання в Англії. В Англію я їхав на спеціальність Information Systems Management. То есть я на чисто техническое образование сверху наложил в бизнес-школе менеджмент, и у меня как раз была вот эта синергия, я это потом чувствовал в своей карьере достаточно сильно. То есть техничный базис мне помогает? Ну, я приехал туда уже с техническим базисом, и в бизнес-школе на технический базис наложил менеджмент, и перешел от инжиниринга в сейл больше. Ну, еще до такого питания, какие еще там, напрямки? Інженіринг і взагалі технічні напрямки. Я от скажу вам, я отримала стипендію Harvard Studies, а потім вже наступні роки завжди була в журі цієї стипендії. І завжди мова така, а давайте не будемо фінансувати юристів, бо їх і так всіх багато, те, що ви кажете, таких спеціальностей, давайте ми будемо фінансувати інженерів, лікарів, хіміків, програмістів. І чесно вам скажу, по-перше, їх відсоток дуже низький тих, хто подається. На стипендію, по стипендії, скажу те, що з України, о, це по-перше, їм з великою радістю дають стипендію, тому що вони дійсно унікальні випадки. От, і на фоні юристів, які гарно презентують, гарно говорять про ту ж болтологію, завжди от технічні, вони дуже-дуже-дуже відрізняються. От, дуже рідко є, що, можливо, зараз ситуація вже міняється, це знання мови, це можливість презентувати своє бачення, от, це люди зовсім іншої формації. Хоча, от, наприклад, це стипендія World Wide Studies зараз більше сфокусована саме на пошук технічних і більше реал-бізнес представників. Я, до речі, на рахунок того, хто планує робити свою майбутню кар'єру, чи тоді батьки своїх дітей, я б дійсно звернув увагу на інновації, на технології. Це майбутнє. Насправді, якби я, можливо, 10 років назад трошки думав по-іншому, можливо, я пішов би вивчати трошки інші речі. Можливо, тобто, я не знаю. Але я вважаю, що на сьогоднішній день сфера інновацій і технологій – це та можливість, де ви можете чесно заробити свій мільярд і не вкрасти. І це унікально те, що є. От, до речі, в мене зараз моя дворідна сестра навчається в Imperial College
це найкращий політех в Великобританії. Вона цікава, вона в неї гуманітарна освіта попередня, але вона пішла в онлайн-маркетинг, і в Імперіалі там дуже сильна школа цього. Тобто, правда, інженерна школа, то в неї вона скаже, там багато технічних речей, які вона не знала раніше, але якось вона їх вивчає. Але це от digital marketing і все, що онлайн відбувається, їх там вчать, ще безпосередньо ці всіх системах. Це, звичайно, не є engineering innovations, але це є в тій сфері, де зараз великі можливості, так? Тому що на сьогоднішній день, як сказав Дмитро, немає значення, де ви живете. Ви можете жити дійсно тут в Броварах, а створити компанію, яку ви там потім в Пало-Альто продасте за дуже дорого. Це вже не має значення, де ви є. Але, звичайно, місце перебування, воно важливо з точки зору усвідомлення тих тенденцій, які тих можливостей. Нас, на жаль, час вже вичерпано. І я би хотів би підвести підсумки, тому що це дуже важливо. Дуже була гарна дискусія. Я дуже вражений, що стільки людей з'явилося. Ми почали було півзалу, а потім вони так почали з'являтися. Я думаю, що інформація воно розтікалася по всьому хаяту, і люди виходили з номерів, заходили сюди. Мені здається, ми підняли декілька важливих речей. Річ ми підняли тему, чому це нам потрібне це навчання, як туди попасти і що з цим далі робити. Мені здається, що розкрита повністю карта, якщо ми її повністю не розкрили, мені здається, ми вже з різного боку прийшли і так, і звідти, і туди. То є, що буде можливість протягом дня, буде весь день відбуватися виставка, є багато консультантів, є багато людей. Дійсно, це, якщо ви думаєте про освіту ваших дітей, це в першу чергу це майбутнє. Маючи освіту західну, ви фактично відкриваєте можливості світові для вашої дитини. А це дуже важливо, щоб в неї завжди був вибір. І цей вибір треба, щоб він був. Оця от мобільність, ця от свобода. А нам, в принципі, було дуже цікаво сьогодні приєднатися, особливо наші ініціативи «Професійний уряд», тому що наша ініціатива, окрім того, що ми допомагаємо Україні реформуватися в різних сферах, починаючи там від лобіювання реформи у сфері зміни системи державного управління до там дерегуляції, децентралізації, тому подібних речей, ми насправді також бачимо в нашій меті це просування західної освіти і винесення її в маси. Тому що ми хочемо, щоб ті, хто не мав доступу, щоб знали про ці можливості, вони існують. У нас запущена дуже цікава програма. Ми на сьогоднішній день їздимо по селам і в сільських школах робимо презентації. У нас цю програму реалізовує випускники програми канадсько-української парламентської програми. І також у нас є представник на борді. Унікальна річ. Почали з сіл, які знаходяться навколо Києва, щоб простіше було. Але насправді, тому що більшість з нас отримали західну освіту за стипендіями і отримали її завдяки цьому. Ми розказуємо про ці можливості. Все, що потрібно насправді, там, от, на місці, на землі.